Пані та панове, шановні захисники і захисниці, воїни, не скоро. Я щиро вітаю усіх вас з поверненням на рідну землю, з поверненням і з перемогами, з відмінними результатами. Цього року на іграх нескорних наша збірна здобула медалі у багатьох дисциплінах, 34 медалі різного гатунку, але й золото, і срібло, і бронза передусім доводять незламність українського духу та міцність вашого характеру, який сильніший за будь-які обставини. Ви для усіх, ви приклад надподужної волі, і це надихає, це заряджає, це показує всьому світу, а Україні дає змогу знати і не забувати, що з нескорених народжується нація. І завдяки нескорним нації витримують все. І перемагають. Все. Дякую всім вам. Слава Україні!